Діти з інвалідністю та їхні сім'ї нещодавно стали глядачами міжнародного турніру з боксу, який відбувся в Миколаєві. Саме на кошти, вилучені з продажу квитків на змагання, для центру реабілітації і придбали нову бігову доріжку. Займатися на тренажері зможуть майже 250 дітлахів з різними нозологіями. Діти отримали соціальний досвід спілкування на такому міжнародному турнірі для дітей і для сімей діток з інвалідністю. Це було дуже цікаво. І ті, хто займався організацією цього міжнародного конкурсу, подарували нам такий, зробили нам такий цінний подарунок – це бігову доріжку, яка дасть можливість нашим діткам, особливо тим дітям, які з руховими порушеннями, подолати ці рухові порушення і бути більш самостійними в житті. 17-річна Агнеса Цуканова займається в Центрі соціальної реабілітації з 2 років. В програмі реабілітації і тренування на біговій доріжці. Дівчина каже, разом з іншими заняттями це допомогло їй покращити її фізичний стан і навіть стати майстром спорту з плавання. У нас дуже велика дружна команда. У нас дуже велика дружна команда, тому вирішила займатися. Спочатку були пробні змагання, на яких у мене була перша золота медаль. Я дуже зраділа цьому. Перша золота медаль, де я дуже обрадувалася тому. На майбутнє олімпіада. На майбутнє олімпіада, звичайно, на міжнародні хочу. Та останнім часом тренування стало неможливо, адже стара бігова доріжка вже вийшла з ладу. Тоді одна із співробітниць центру і звернулася до спортсменів з проханням допомогти. Так і виникла ідея зробити турнір з боксу благодійним. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло, що турнір, який у нас був забитий вже в календар всеукраїнських, він міжнародний, і провести його під егідою благодійним. Так і прийшли до цього, було прохання, був турнір, і все в одному реалізувалося. Це дуже правильно, благородно і достатньо. Дуже правильно, шляхетно з боку спортсменів, хоча у них теж є свої проблеми в спорті. Нестача спортивних тренажерів, нестача амуніції і так далі. Але в той же час хлопці прийняли таке соціально важливе рішення і для міста, і для них як організаторів і спортсменів. І міста, і непосередньо для них як організаторів і спортсменів. Вартість придбаного тренажеру – 35 тисяч 500 гривень. Решту коштів від продажу білетів на турнір з боксу, а це ще близько 5 тисяч гривень, організатори витратять на придбання спортивного інвентаря для Центру реабілітації «Мрія». Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.